Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка складається приблизно з 1115 секунд, 27 тисяч кадрів, 38 ось таких ось рухів руками, 3-4 персон, півсотні ковтків кави, втраченої віри у людство і решта дрібниць. І ось саме про дрібниці ми сьогодні і поговоримо. Дивіться у випуску. Пенсія попереднику. У податковій зберегли схему, яка годувала Арбузова та Клименка. Якщо учитывать, що сервера, куди сходяться всі дані, стоять під вертольотною площадкою, да, на спуску, ну, понятно, з ким вони зв'язані. Роззуй підприємця. Кожен касовий апарат в Україні надсилає гроші приватним монополістам. Є масштабні теми, про які ви всі знаєте. Це газ, нафта, вугілля, земля, зерно. І ось ці теми, вони в новинах. Ви знаєте їхніх фігурантів, ви знаєте якісь корупційні скандали. Але є безліч таких маленьких, дрібненьких, дуже тихих схем, в яких ніхто не відбирає мільйони. В них відбирають, наприклад, 1 гривню на день. Ну, ще таке 1 гривня, це ж дріб'язок. Але якщо відбирати її у кожного українця, то це вже 45 мільйонів щодоби. І головне, ніхто навіть не помітить. І ось таких тихих, непомітних схем їх взагалі-то залишилось безліч. Одна з них працює у податковій і працює, до речі, донині на тих, хто її і започаткував вже давно. Зветься ця пошесть касова реформа. Вона змусила кожного продавця в Україні придбати спеціальний касовий апарат і щомісяця підраховувати гроші двом приватним фірмам. За що? Аліса Юрченко знає за що. Сплачувати податки до місцевих та державного бюджету – це і є прояв громадянської позиції. Єдиний шлях зняти кризу і знайти порозуміння – це діалог. Подкові топливні сфери – все системно та стабільно. Навіть занадто стабільно. Ну а Клименко починають потасовку з пограничниками. Більш проводний пшонка. В це время, ви бачите, збігаєте з термінала. Минуло понад півроку, відколи екс-очільник податківців утік з країни, а схема його живе. Тобто реформа. Касова реформа. Законодательство относительно предоставления отчетности по касовым аппаратам на данный момент нічого не змінилось. За часів Арбузова-Клименка власників касових апаратів змусили обладнати їхню техніку модемами. Як ми обіцяли, 2013 рік пройшов під знаком масштабного впровадження електронних сервісів. Магазини, кіоски, аптеки, кафе, пошта й інші підприємства узялися скуповувати нове обладнання, аби податківці могли отримувати звітність з касового апарату одразу під час оформлення покупки в режимі онлайн. Тобто, бачите, аж яке кількість звітів йде, навіть можна подивитися по часу, да, за день. 8.25, 8.41, 8.56, 9.11, 9.26. І так от до кінця робочого дня. Ну, в принципі, можемо пошукати позитивні моменти. Наприклад, податкова отримує оперативну інформацію про продажі. Навіщо? Ну, хочеться їм так. Але ж, ви думаєте, що все виглядає наступним чином. Ось є каса, ось є сервер податкової, і під час продажу інформація з каси через модем перетікає у сервер податкової. Ні, це було б занадто просто. Тому на шляху інформації знаходяться дві фірми-посередника, які отримують інформацію з каси і передають її в податкову. І ви ж розумієте, що там не кур'єри з папірцями бігають. Просто інформація проходить через їхні додаткові комп'ютери. І за це ці дві компанії отримують гроші з кожної каси в Україні. Ви купуєте на касі товари, а в цей час касовий апарат передає дані вашого чеку податковій. Здавалося б, ви не маєте жодного стосунку до цього касового апарату. Та насправді в ціні придбаних вами товарів вже закладено суму, яку магазин мусить сплатити приватній компанії за те, що ці дані онлайн-способом потраплять податківцям. Укркарт та Інтерплат. Лише ці дві фірми отримали право заробляти видимі гроші за невидимі послуги.
З одного касового апарату вони щодня отримують біля 1 гривні. Зараз в Україні 221 тисяча обладнаних модемами КАС. Тобто приватні посередники на двох щорічно збирають щонайменше 80 мільйонів гривень за послуги, які не є необхідними. Ми наголошуємо, послуги цих двох компаній, що називаються інформаційними еквайрами, штучні. Я это рассматриваю просто как дополнительная бесполезная нагрузка. Да, можно было напрямую передавать на сервер налоговый, да, без информационного эквайра. Однозначно можно. В модемі просто прописується IP-адреса, куди цей звіт відправляє. В принципі, просто пишемо IP-адресу сервера налогового і напрямую відправляємо його на налогову. Під кого створили ринок щорічним обсягом щонайменше 80 мільйонів гривень? Ну, якщо учитувати, що сервера, куди сходяться всі дані, стоять під вертольотною площадкою, да, на спуску, ну, зрозуміло, з ким вони зв'язані. Компанії «Укркарт» запевняють, що їхні сервери ніколи не знаходились в дата-центрі під президентською вертольотною площадкою, будівництво якого пов'язували з Віктором Януковичем. А от в компанії «Інтерплат» спілкуватися з нами відмовилися взагалі. Тому погляньмо, що кажуть про власників двох обраних фірм публічні реєстри. «Інтерплат» заснував киянин Ілля Сєріков, співвласник виробника касових апаратів компанії «Юнісистем». «Інтерплат» заробляє на транспортуванні даних податковій, а «Юнісистем» – на заміні самих фіскальних апаратів під нові вимоги касової реформи. Кому зараз належить компанія Сєрікова? В епоху поділи з родиною Януковича, їх переписали на офшори. Учасники ринку припускають, що в Сєрікова в цей час непомітно з'явились нові партнери. Адже з 2012 року столичною «Інтерплат» керує підприємець Макіївки Володимир Ломачинський. Донецького керівника призначили саме тоді, коли фірма отримала ексклюзивне право заробляти на передачі інформації від магазинів податківцям. Неофіційно «Інтерплат» зараховують до сфери впливу колишніх очільників податкового відомства. Другу обрану фірму «Укркарт» – до квоти екс-керівників НБУ. Кінцевий власник «Укркарт» теж ховається в офшорах, а керує нею ще один виходець з Донбасу – донеччанин Олександр Пранов. Його мати – Валентина. Раніше працювала в управлінні Національного банку в Донецькій області. Про власників «Укркарт», яку пов'язують з прізвищем Сергія Арбузова, йдемо запитати в її директора. Але він надійно захищений охоронцями. Я вам сказав, що вони не вийдуть. Що вони не вийдуть? Тільки інтерсивка. Головне, вони нас цікавлять. Адже фірми, штучно призначені заробляти мільйони під керівництвом донецьких директорів, зберегли свій ексклюзивний статус вже за нової влади. Чому так сталося? Щоб дати відповідь на це питання, погляньмо, хто взагалі впроваджував касову реформу. Розробляли їх ось так. Мінфін видав наказ. Нацбанк на підставі цього наказу розробив технологію і обрав ось ці дві фірми. Чому саме їх? Незрозуміло. Навіщо вони взагалі потрібні? Нацбанк відповідає коротко. Потрібні. Після цього Міндоходів затверджує ці зміни, а парламентський комітет з питань митної та податкової політики закріплює їх законодавчо. І ось вам усі автори. Арбузова та Кліменка вже немає, а ось парламентським комітетом і досі керує Віталій Хомутинів. І ось з одного боку його вважають товаришем нинішнього головного податківця Ігоря Білоуса, а з іншого боку приятелем Іллі Сєрікова, того самого засновника-посередника «Інтерплат» та виробника касових апаратів «Юнісистем», які і заробили шалені гроші на цій касовій реформі. Чи не на цьому політику досі тримається схема часів Арбузова та Клименка? Ми зв'язалися з Віталієм Хомутинніком. Дайте, я вам привітаю, прес-секретаря з хорошого телефону, ви з нею зв'язатися, говорити штука. Ви нас може організувати зустріч, так? Дайте, я зовут, я прошу. Та зустрітися з ним не вдалося. Увесь час, поки готувався сюжет, нардеп працював на окрузі, аби знов потрапити в парламент. Екс-регіонал зараз входить до депутатської групи «Економічний розвиток». Її голоси потрібні і президентові, і уряду. Тому нинішній владі не до конфліктів з Хомутинніком. Між тим, гроші для двох обраних фірм вимиваються із приватного бізнесу, і з державних підприємств. «Укрпошта» – власник одного з найбільших парків касових апаратів. Минулого року у поштарів було майже 19 тисяч одиниць касової техніки. За кожний касовий апарат ми зобов'язані платити 35 гривень за еквайринг на місяць. Нова влада могла б взагалі відмовитися від посередників. Та замість цього НБУ вирішив, чим більше посередників, тим краще.
Нацбанк повідомив, що статус еквайра вже готуються отримати ще 8 компаній. Тож компаніям «Укркард» та «Інтерплат», можливо, незабаром доведеться ділитися. А нам з'ясовувати, кому належать оці нові посередники. Адже важко повірити у вільний доступ до таких непомітних грошей. Податкові та митні сфери – все системно та стабільно. Правий Клименко. Система стабільно працює. А якщо в ній щось і змінюється, то це лише кишені. Давайте підсумуємо результати цієї чудової реформи. По-перше, дві компанії заробляють шалені гроші і заробляють, головне, стільки, скільки захочуть. Тобто сьогодні це 80 мільйонів гривень, завтра 200 мільйонів, ціну вони визначають самі. По-друге, всіх підприємців змусили модернізувати або змінити касові апарати. І ще півмільярда гривень за це пішло, знову ж таки, своїм компаніям. Результати шикарні. По-третє, 16 тисяч підприємців взагалі відмовились від касових апаратів через увесь цей головний біль. Ринок скоротився на 7%. Пункт номер 4. Під час реєстрації цієї схеми з неї випали обмінники або продаж карток поповнення мобільних операторів і ще багато інших сфер торгівлі. Зараз вони працюють без касових апаратів, тобто без державного контролю взагалі. Та головне, уся ця схема залишалась непоміченою і проіснувала аж до сьогодні. Так само, як і ще одна схема. В ній теж фігурують касові апарати та приватна фірма-монополіст. Не люблять в нас збирати гроші з бізнесу, його лякати легко. Так ось, кожен підприємець мусить на свій касовий апарат поставити дві захисні пломби. Ну, щось подібне на гарантійні пломби на техніці. Але ці пломби, вони незвичайні, вони золоті. Ну, принаймні за ціною. Дивіться. На кожен касовий апарат щороку потрібно купляти щонайменше дві пломби-голограми. Вони необхідні, аби запобігти втручанню в пристрій. Якщо дві, то коли відкриваєш, то дві порушуються. Аналогічні марки доводиться купувати ще й на нововведені модеми та квитанційні книжки. Касова книжка, яка вартує 2 гривні, ми повинні на неї розміщати голограмний захист вартістю 15 гривень. Щомісячна потреба власників касових апаратів в пломбах – від 150 тисяч одиниць. Донедавна ціна однієї становила 10 гривень. Тож за рік виробник продає пломб щонайменше на 20 мільйонів гривень. Кому йдуть кошти? Виготовляє марки лише одне підприємство в Україні. Його назва – «Гамографік». Воно цілком приватне. Ми відправилися за адресою фірми і стали свідками картини, яку й уявити не могли. Так, ви місто стрічнісніся. Ви плови, так? Ми почекали і побачили, як не у власному офісі, а ось тут, у вестибюлі зовсім іншого заводу, представники компанії «Гамографік» видають захист для касових апаратів покупцям. Документи зі спецзахистом видають просто на колінках. Водія кур'єра з обраного шляху не збити. Він наполягає, офіс компанії знаходиться просто на лавці вестибюлю іншого заводу. Фізично тут. Де виробляється? Власне, не можу сказати, це в головній комітеті. Ви просто передаєте? Так. Ви ще на комітеті? Ну, так. Та 10 гривень за пломбу «Гамографік» виявилося мало. 15 вересня компанія розіслала листа, в якому повідомила про здорожчання однієї пломби до 14 гривень. Це дозволить заробляти на голограмах додаткові 5-10 мільйонів гривень. Порівняємо марку для касових апаратів з аналогічною за складністю акцизною маркою для алкоголю. Так, відео? Угу. Єдине, що вартість, яку сьогодні встановили, близько 14 гривень, угу. Оце коштує сьогодні 27 копійок. Про ціноутворення та інші пломбовані дива ми надіслали запит Сергію Сорокіну. Це директор державного підприємства «Укрилекон». Саме це держпідприємство, підпорядковане податковій, відповідає за організацію виробництва та поширення пломб. Воно доручило друк голограм приватній фірмі «Гамографік». Та питання виявилось заскладними. Ми ще на минулому тижні написали вам листа. Там достатньо багато питань, які потребують достатньо фундаментальних і правильних відповідей. «Укрилекон» почав готувати правильні відповіді і протягом тижня не надіслав жодних. Та на головне питання відповів колишній директор держпідприємства Микола Коваленко. Раніше купували, сервісні центри купували ці пломби в «Укрилекону», а тепер напряму в «Гамографік». Тепер напряму в «Гамографік». Він і складає звітність відповідно.
І хто проконтролює взагалі, ліві пломби йдуть чи не йдуть? Приватне підприємство може зробити пломби, які підуть куди завгодно. Клейте, будь ласка. Можете йти з тими самими номерами. Коваленко розповідає, за часів Клименка його звільнили, тому що він відмовився відраховувати гроші ДП до партійної каси. Клименко ж призначив Сорокіна, який працює і донині. Новий директор взагалі віддав виробництво у приватні руки. Що тепер заробляє держава, невідомо взагалі. Скажіть, а єдине питання тоді, Укрелекон якусь частину грошей отримує за продаж цих пломб, чи взагалі не отримує? А ну, з однієї пломби 10 гривень, це скільки? Доки державна компанія «Укрелекон» з дружньою її приватною компанією «Гамографік» готується до підвищення цін, подивіться на ось цей документ. Це лист Мінфіну. У ньому сказано, що державний поліграфкомбінат «Україна» готовий друкувати такі самі пломби за ціною 1,5 гривні за штуку. Ціну цю підраховували у червні цього року на прохання самого Мінфіну. І знаєте, яка відповідь Мінфіну на такі підрахунки? А ніякої. Жодної взагалі. Тому що це Мінфін не зацікавило. Ну і справді, а що там цікавого? 1,5 гривні штука. Це ж не 10, і тим більше не 14. Їх не поділиш. А на гамографіку знають, як встановлювати правильні ціни. Тому що людина там не чужа. Компанія заснована двома фірмами. За ними стоять Людмила Дяченко та Роман Сидоров. Мати й син. Або так, теща Руслана Янгаличева та брат дружини Руслана Янгаличева. Сам Янгаличев працював заступником директора в «Укрелеконі» і навіть сам світився серед засновників «Гамографік». І, вочевидь, домовився. Ще й так надійно, що «Гамографік» продовжує випускати пломби, хоча вже рік взагалі немає для цього законних підстав. В середині минулого року вийшов закон. Цим законом встановлено, що отакі елементи, отакі бланки, може робити тільки підприємство Національного банку, тобто «Поліграфкомбінат України». Але ж ми пам'ятаємо, що ціна, яку пропонує за друк голограм «Поліграфкомбінат», якась несерйозна. Тож, мабуть, можна й не поспішати, поки справжні гроші заробляються на колінках. Я це вже тричі казав і скажу вчетверте. Подібні схеми живуть виключно у тиші. Розголос їх вбиває. Можу довести. Ось це здорожчання, про яке ми говорили в сюжеті, від нього вже відмовились. Після нашого запиту на «Укрелекон». І ось ви розумієте, наскільки воно було економічно обґрунтованим, так? Якщо ще до виходу сюжету звичайний журналістський запит його скасував. Так само, я сподіваюся, буде скасовано і саму схему. А ви наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, яка насправді нічого не може. Ну хіба що навести на непомітну проблему збільшувальне скельце. А далі, може, сонечко випалить. До зустрічі.